Друзі, всім привіт. Це справді програма Київ голос. Хоча, на жаль, сьогодні є тільки я один без Олега Борисова. Утім, ми продовжуємо говорити на важливі для киян і для не киян також теми. Ми будемо говорити про те, що відбувається із Києвом, про те, як живе Київ у часи локдауну, що у нас із забудовами, із генпланами, і таке інше про все це просто зараз. Говоритимемо із Ксенією Семеновою, депутатку Київради від фракції Слуга народу ну і ви, звичайно, можете долучатися до нашого ефіру 098 дев'яносто дев'яносто вісім номер нашого вайбера. чи можете телефонувати напряму у нашу студію та поставити питання особисто 044 33 30 98. обов'язково почуємо ваш голос і дізнаємось що ви думаєте і як ви до чого ставитесь. вітаю вас дякую що завітали до Доброго нас ранку. пані ксенія отже давайте розпочнемо все ж ми не можемо минути тему коронавірусу не можемо жодним чином повз неї пройти давайте поговоримо що зараз у місті на ваш Ж погляд, яка ситуація? Чи можемо ми очікувати, що 30-го нарешті завершиться цей локдаун 30, і ми зможемо повернутися до більш-менш звичного життя? Ситуація дійсно складна. До 30-го ще два тижні. Будемо дивитися дані. Дійсно, рівень захворюваності йде на спад навантаженість лікарень йде на спад, локдаун він абсолютно виправданий. Цього разу, як і попередні рази. Але чи чи буде його продовжено, дійсно ще зарано казати? Тому Прошу всіх е, обов'язково дотримуватися правил е, карантинних, носити маски, респіратори, е, користуватися антисептиками. Е, це важливо краще в лікарню не потрапляти. У нас так це важливо звичайно, і я думаю, що насправді, якщо б ми подовжили цей локдаун ще більше, я маю на увазі навіть перше минулорічне, то ми б взагалі все це вирішили. Однак є проблема в нас. Ми балансуємо дуже сильно між тим, щоб бізнес. зберігати так, між тим, щоб рятувати бізнес і рятувати людей. А, ну тому, що велика частина киян дійсно працюють і в і в ресторанному бізнесі, в послугах. А, і коли це по кілька місяців не працює, фактично місце їхньої роботи угу. питання, з чого тоді жити, а, але краще вже жити ніж. Власне, хворіти коронавірусом, тому тут ми постійно, постійно обираємо між життям людей і їхнім добробутом. Обираємо життя, тим не менше пам'ятаємо, тримаємо в голові, що є бізнес. Постійно вводимо пільги на оренду ну, з боку міста, щоб якось полегшити життя. З боку держави зараз є можливість ФОПи, хто підпадає під певні категорії, обов'язково подавайтеся на компенсацію 8 тисяч гривень через портал Дія. Це зараз вже доступ. Багато із знайомих моїх подається дійсно. Це працює ну 8 тисяч. Вони як на Київ, то вони вирішать це питання максимум на місяць, можливо, можливо, і то якщо йдеться про Хоч щось краще їх отримати, чим їх не отримати. Ні, Я, я абсолютно з вами <с. погоджуюсь. <с. От абсолютно з вами погоджуюсь. Утім, просто чесно кажучи, все ж таки турбує ця ситуація. І турбує ситуація з тим, от наскільки я розумію, четвер буде засідання щодо погодження бюджету, знову ж таки, перерозподілення. Наскільки я розумію, чи там до отримання грошей. І до бюджету обов'язково треба які, які галузі треба дофінансувати. Чи відомо вам це так? Ми значною мірою додаємо грошей до медичної галузі. Це очевидно. Ми закріплюємо. Якщо пам'ятаєте, ще до нового року було прийнято рішення про виділення 140 мільйонів на закупівлю вакцин містом. Містом окремо окремо від держави, окремо від держави, додатково до держави. А у четвер ми в бюджеті закріпимо це рішення обов'язково. Як тільки з'явиться можливість вільно на ринку купити вакцини, досі її немає. Угу. Київ буде одним із перших міст, хто її купить. Ого, тобто, вже є є якісь попередні домовленості. Не можу озвучувати невідомі мені результати попередніх домовленостей зараз, поки постачальники вакцини дійсно продають вакцини тільки, державам, тільки напряму державам. Як тільки ринок вакцин збільшиться, їх будуть більше виготовляти, буде можливість купувати містами приватним компаніям. Київ неодмінно це зробить. І зараз ми просто створюємо всі правові умови, щоб нічого нам не заважало їх купити, як тільки це стане можливим. От Дмитро Білоцерковець вчора був у нашому ефірі. Говорили, ми також про це. Мене це завжди цікавить, як все ж таки, якщо казати про людину, про журналіста як людину непрофесійну в усьому, і який все знає. Потроху то тут цікаво звідки брати гроші, коли йде недоотримання у бюджет з з боку бізнесу, чи взагалі з боку людей, які зараз не працюють, чи я не знаю, залишилися без роботи через кілька локдаунів. І От просто зараз те, що ми бачимо на вулицях, те, що ми бачимо такі величезні затори від початку локдауну, це означає, що людей фактично не відпустили на дистанційку. Вони залишилися і продовжують працювати, платять там по 300 гривень, по 400 за таксі зранку, і от вони змушені фактично Просто вони стають перед фактом, що вони не можуть піти на дистанційну роботу а і, а все ж таки, зменшується кількість грошей у бюджеті міста, і от де взяти гроші, щоб я ну не знаю, наприклад, у, убезпечити медичну сферу. Наприклад, перерозподіляти є якісь проекти, які були от звідки цілу на, ну, направлені там більше на, на туристичну галузь. Потім е, можна завжди брати взайми ці гроші. А в принципі, бюджет так і працює. Немає повністю там профіцитних бюджетів. Це не вважається нормальним в економіці. А, тому ну, завжди вирішуючи, що важливіше для міста, на першому місці стоїть безпека, тут нема що обговорювати. А, ну добре, давайте все ж таки більше до фі фізичних я, я не знаю, до знесення от будинку, Уткіна, хотілося перейти до взагалі забудов. Болюча, болюча тема для Києва, болюча тема для всіх, здається, депутатів, які бувають тут у студії. А, яка нагальна ситуація з ним зараз? Чи буде щось? Ну от по. Принаймні про справу йдеться. Що буде? Я ініціювала проект рішення про розірвання договору оренди з орендарем земельної ділянки під цим зруйнованим будинком. А до цієї ініціативи долучилося вже дев'ять депутатів з моєї партії зі слуги народу з голосу і вже із удару Дмитро Білоцерківець. Зокрема, також є співавтором цього проекту. Я сподіваюся, що на найближчому засіданні, не 22-го, коли бюджет розглядатимемо. Скоріше, угу. все, 27-го у нас буде засідання. Нам вдасться швидко це рішення прийняти. Для чого? Тому що багато хто каже, будинок вже, вже не повернути не, так, ну нехай уже будують. А коли забудовники бачать, що немає ніяких наслідків такого поводження з е, власне з правилами місто, вони дні, і надалі хімі. продовжують так. так робити. Так, Вони знають, що нічого не буде. Вони все одно збудують. Ну краще просто вночі, коли ніхто не бачить, там тітушками себе прикрити, знести угу. будинок. Ну потім за піврочку побудувати і що. І хто тобі що скаже? Вже ж ну, ніхто так. нічого зносить. Монстр на подолі досі стоїть і ніхто не зносить незаконні, незаконні поверхи. Абсолютно, навіть от в мене в Солом'ському. Ум районі є будинок, по якому вже винесено рішення суду, що підлягає зносу. Хто його буде зносити? Забудовник каже: в Мене немає грошей місто теж не хоче за це платити. А тобто краще не доводити до тої ситуації. Якщо відверто, які шанси, що на місці будинку Уткіна побудують цю 26 поверхівку? страшно сказати. Там будуть страшні затори. Якщо вона вона якщо там з'явиться, ну Київ взагалі будується дуже інтенсивно. Затори будуть все більші і більші і навіть і без цього готелю на місці будинку Уткіна. Це окреме питання громадського транспорту, того як взагалі транспортна інфраструктура в Києві працює зараз, і що ми будемо з цим робити. А щодо висотки, це залежить від, від усіх, навіть хто слухає зараз сьогоднішній ефір, тому що саме така пильна увага спільноти киян а, дозволила зараз, зараз зареєструвати цей проект рішення. Сподіваюсь, дозволить його прийняти. Таких будинків, які ще цілі, ніхто їх ще не зніс. Тургенівська, 19, наприклад, абсолютно прекрасний будинок, теж 19-го століття. Прошу звертати на них увагу, говорити про це, говорити про це в ефірах, говорити про це, коли ви задаєте питання своїм місцевим депутатам чиновникам. Обов'язково звертати на це увагу в Києві. Є великий крутий проект, називається Мапа Реновації. А у них прямо на мапі Києва виділені ті об'єкти, які є ну, унікальними культурними художніми е, творіннями, і які гарно було би зберегти, але які знаходяться в занедбаному стані. Угу. Треба звертати на них увагу до того, як їх зносять. Це дуже важливо е, зараз. От Тургенівська 19 хто повз проходить. Фотографуйте, кажуть, постій, що готуються піші. знести його з іншого боку. Кажуть, що готуються знову ж таки ре, ре, реформувати, не реформувати. Перепрошую, що реставрувати, реставрувати. Боже мій, вилетіло, Я перепрошую так, так реставрувати це. Пам'ятка культури там простіше, тому що вона внесена до реєстру пам'яток. В чому там проблема? Ділянка поруч Тургенівська 17. Вона не була пам'яткою культури і власник будівлі зніс її. І, і зараз починає якісь будівельні роботи. Там немає паспорта будівництва на паркані, що повинно бути за правилами. У них немає дозволу від міністерства культури. А цей дозвіл треба, тому що. Поруч будинок, який відноситься до культурної спадщини, і все, що навколо це охоронна зона, їм такий дозвіл необхідний. Mm. От я звернулася до департаменту архітектури і до департаменту охорони культурної спадщини, до правоохоронних органів, щоб вони перевірили наскільки те, що відбувається зараз, поруч з Тургенівською 19, взагалі відповідає закону. Скажіть, все ж таки, хотілося б трохи повернутися. Ми ще продовжимо говорити про забудови. Хотілося б повернутися. Ви сказали, що затори у Києві будуть все більше і більше, і треба з цим щось вирішувати. Ваша ідеальна модель? Ідеальна модель це ефективний громадський транспорт, бажано рейковий, бажано трамваї. Ми додали, додаємо вірніше у четвердо бюджету фінансування на трамвайну лінію до палацу спорту. Колись її прибрали, вона історично в Києві mm -hmm. була тепер ми бачимо, що місто без громадського транспорту рейкового ну, ну ніяк. Ми просто не поїдемо. А нас... щодо велосипедизації, та я не знаю, як це самокатизації міста. Так, це що теж має думаєте? бути індивідуальний громадський транспорт. Ми бачимо, що зараз, коли фактично таксі не викличеш, перепустки не, не всі отримали, особливо тиждень назад була проблема з цим. А чим їхати? Якщо власною автівкою ти застрягнеш на дві години, їдучи uh -huh. там зараз з борщагівки в центр, наприклад, well, так. і велосипед, самокат, будь-який інший персональний транспорт це насправді непоганий вихід. Uh -huh. А, я візуально бачу, що більше людей почало користуватися велосипедами, і да, велосипедна інфраструктура також повинна розвиватися. Теж я от минулого року. Ми... минулого року, коли Центр, все, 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 все зачинилося. І коли припинив ходити громадський транспорт, mm -hmm. а я змушений був їздити на роботу, я їздив велосипедом з лівого берега на правий, і це я вам скажу. Це таке випробування солідне. Ну тому що ти їдеш у горку, ти їдеш півтори годинки. Ну там після цього. Знаєте, працювати ну нелегко. Ти і чесно, ти не в суперробочому стані. Ти ти там спітніли. Оце все. Знаєте, це все неприємне. Що робити тут? Немає інфраструктури, велоінфраструктури з лівого берега на правий. Можливо, є велодоріжки, там є такий невелич невеличкий шматочок поблизу моста Патона. Коли ти з'їжджаєш з нього, там є така велодоріжечка, але все одно вона там невеличка. Ну з лівого правий такий більш-менш і те, потребує доопрацювання, Це троєщина на центр. Угу. У нас є стратегія велостратегія Києва. А поки що не вдається її надто ефективно притримуватися, все-таки потрошку щось робимо. От Солом'янка, центр, наприклад, на цей рік закладено угу. до опрацювання. І тут знов таки звертаюся до слухачів: чим більше уваги, чим більше користувачів насправді велосипедів, тим більше депутати і чиновники мають на увазі там КМДА, департаменти звертають увагу на те, що це необхідно. А тому, що зараз, якщо стоїть питання, чому віддати пріоритет, то велоінфраструктура йде десь не в перших пріоритетах. Саме через аргумент, що ой, скільки в нас тих велосипедистів є дійсно потужні в Києві велоспільноти, але чим більше дійсно киян буде пересідати на персональний транспорт, тим більше міська влада буде змушена звертати увагу на вас. Ну, тобто, да. чим більше вас в електоральному плані, чим більше ви можете якось би, як, би, як би цинічно це не звучало так, мені сипедисти да, Києва, да. об'єднуйтесь да, uh, да. совські ставки. Давайте до них, давайте до забудов повернемося. Uh, як ви вважаєте взагалі? От забудовник, наприклад, каже, що завдяки будівництву там можна облаштувати інфраструктуру, відремонтувати колектор. Uh, що ви думаєте з цього приводу? Uh, колектор там uh, відремонтується відремон... взагалі бюджетом міста. Остання зустріч, на якій я була, де були депутати з комісії екологічної Київської міської ради, і де були представники забудовника, там мова йшла взагалі не про колектор, а про фільтри між цим приватним сектором і власне ставками самими. От фільтри, це не колектор. Колектор це частина власне цієї каналізаційної системи, і вона будується зараз за рахунок міста майже збудована. Більше того, я скажу. Якщо будів... забудовник збирається її дофінансувати, класно, можна бути прекрасним меценатом. Uh -huh. Мене найбільше бентежить в ситуації з совськими ставками: те, що немає порозуміння між громадою і забудовником. Uh -huh. Тобто, він мене... каже, він каже, що це наймана громада, це не справжня громада, і це ті люди, які ну от це політично. Супротивники, яких, знаєте, наймають умовно як тітушок для того, щоб зірвати людині щось. А насправді там громада не так сильно вона протестує проти цього. Ну, от те, на що я звертаю увагу, я бачу, ну, є різні активісти. Так є активісти, які аргументами кажуть, що давайте ми забудуємо совські ставки, тому що там з'явиться аптека. Ч, ну. Що? Це чого що ви таке придумали? Що там ну, і, ну, і це така проблема? Чи Ще ну, коротше, може дуже, дуже мат якісь... з'явитися? Да, і, і один за одним приводять ці аргументи, маючи за, заготовлений меседжбокс. бокс. Mm -hmm. Мені приємно, що забудовник в принципі на якусь дискусію, йде. тому, що от я з коліжанкою своєю Євгенією Кулебою, ми в клабхаусі організовуємо дискусії про Київ Питаннячка Києва називається. Клас. От одне з питаннячок у нас було якраз совські ставки, і там, крім активістів, були представники забудовника. Прикольно, тому що часто, часто взагалі Я, здається, ніхто щось не чув, бачить. Там здається, як... був якийсь скандал, так? Там була гаряча дискусія. А, от. До скандалу, от. до скандалу, до скандалу в нас не, не доходить. Там зазвичай ми ж цю історію модеруємо. Угу. Е, ось тобто діалог якийсь почався. Але по-перше, ну давайте поміряємо, як дійсно виглядає громадська думка, тому що коли забудовник каже, що люди там хочуть будинки, бо людям немає де жити. люди хочуть аптеку, їм не треба ставки. Угу. Окей, є громада, яка каже, що ні, ми хочемо там парк, тому що, ну, по перше, затори. По-друге, немає соціальної інфраструктури, школи, садочки, лікарні, все, все інше. По-третє, кліматичні зміни. Не варто забувати, що ось такі точки, як совські ставки, як інші парки, так це точки охолодження. Це дуже важливо. Якщо в місті буде влітку 40 градусів спеки, ну в нас же не Дубай. Правда, в нас не пустеля. Чому ми перетворюємо зелене прекрасне місто на пустелю і кажемо: о, в нас буде як в Дубаї, так в Дубаї пустеля. Люди добрі. Там навпаки, пустелю перетворюють так, так, на ліс, перетворюють насад. Угу. А ми в якомусь перебуваємо зворотньому процесі, радіємо, що в нас з'являються хмарочоси. Розвиток це добре, але перше. Дійсно, треба дослухатися до громади, знайти таке рішення, яке буде влаштовувати громаду і розвиватиме місто також, тому що сказати, що не потрібно будуватися в місті. Ну ні, потрібно. Київ повинен розвиватися не ціною інтересів киян, звичайно. Дуже цікава співрозмовниця Ксенія Семенова, чесно, відверто не, не кажу це кожному першому, хто приходить у цю студію. Хочеться ваше ставлення до от, забу... ну, забудови необхідні для такого міста, як Київ, куди стікається вся Україна, і всі приїжджають за можливостями працювати і там за кращою долею, все що заводно. Люди їдуть сюди. Це зрозуміло. Потрібна інфраструктура, потрібні, потрібно. Де жити і потрібно де знімати квартири, де їх купувати, і таке інше. Щоб ви, які б ви правила запровадили, якщо б ви були, я не знаю, королевою Києва. Які б правила ви запровадили для забудовників, що забудовник має зробити, щоб побудувати? Ну, наприклад, от багатоповерхівку на 20 поверхів. Що місто має робити? Місто повинно регулювати цей процес, сказати де можна будувати, де не можна будувати. Парки, зелені зони, історична забудова не можна будувати. Я розумію, що простіше домовитися знести будинок Уткіна ніж викупити у людей гаражі. Угу. Але ну, все таки, у нас є зони в Києві, які е, створювалися як резерв для розвитку міста для забудови. Промзони, е, де зараз не працюють фактично заводи, де нічого немає. Це такі депресивні точки в районах. Фактично, Там можуть Можете бути уточнити? нові квартири е, в Солом'янському районі. Все, що вздовж школі є Гавела по іншу сторону від парку в районі шулявки. Все там, де просто зараз склади, і непрацюючі заводи, гаражі. Треба пропонувати знов таки людям якісь вигідні умови угу. а, там в паркінгах багатоповерхових. Тобто велику квадратуру, майже в центрі міста займати фактично нічим. Це але чи не виходить так, що це просто змусить фактично людей їхати знову ж таки з лівого берега на правий? Як і кожного ранку, ну і створювати усі ці затори. Знову ж таки, ми кажемо, що то треба ось, забудовувати ось. кількість населення в околиці. Києві буде зростати. Ми не можемо поставити паркан навколо Києва і сказати, все тепер ніхто сюди більше не панаїде. Mm. Панаїде киян буде більше. Київ росте, розвивається. Це мегаполіс. Це нормально. Mm -hmm. А місто повинно дбати про інфраструктуру. Коли ми даємо землю в оренду, коли ми даємо землю у власність, ми не повинні підігравати окремим забудовникам, здаючи її за дешево, економлячи чиїсь гроші. Це все таки прибуток в бюджет міста. Про це треба думати. Угу. І з цього прибутку в бюджет міста треба фінансувати інфраструктуру. Громадський транспорт в першу чергу без громадського транспорту Київ не поїде. Маршрутки. Маршрутки це не, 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 не той прогресивний громадський транспорт, який має бути в столиці. Вже навіть міста говорить про те, що там за 4-5 років Київ позбавиться від маршруток. Побачимо я, я теж за цю історію, угу. тому що ну, автобус займає менше місця і вміщає більше людей. А, трамваї, рейковий транспорт, бо він не стоїть в заторах. Ну, і розвиток велоінфраструктури не тільки для велосипедів, в принципі, для будь-якого індивідуального транспорту. Угу. Ну і розвиток районів, тому що в нас дуже велика маятникова міграція. Всі їдуть з так званих спальних районів до Точно. центру і потім назад. Плануючи місто і дозволяючи забудову, треба дозволяти забудовувати не тільки житловими кварталами, не тільки житловими комплексами, а віддавати і під якісь бізнес-центри. Для того щоб віддавати під бізнес-центри, район має бути привабливим. Тобто там має бути місце, де прогулятися, куди вийти на обід. Про це теж треба думати. Ось тому, що коли бізнес, набір інфраструктури, збирає, інфраструктури, да, да, так. де де йому власне розмістити в якому бізнес-центрі розміститися, вони ж теж думають, що люди не захочуть працювати uh -huh. десь за гаражами, де немає нормальної безпеки. бізнес Центр за гаражами супер. Ну, є такі ну серйозно. Я просто депутат від Солом'янського району. Мені хочеться, щоб район цей також розвивався. Я бачу, як інтенсивно розвивається центр, uh -huh. які парки, які сквери, що робиться там в Шевченківському. Районі мені хочеться, щоб в Солом'янському районі було не гірше, бо це важливо. Якщо тут там буде адекватно, красиво, симпатично, зручно, то там буде більше бізнес-центрів, буде більше компаній. І люди будуть менше їздити туди-сюди, просто в центр. П'ять хвилинок у нас залишається. Ми ідеально просто підійшли до питання генплану міста, mm -hmm. якого ще немає, який ще залишається старим, і є чутки, що насправді не так просто він не прийнятий новий генплан міста, тому що щось там можна, от між крапельками. Зараз пробігти і щось щось допоки побудувати, е, поки його немає, і поки це в за межами, так би мовити, закону. Тобто, це не не потрапляє, не стає незаконним, так би мовити, щось там в е, поза поза так. Ну так дійсно, генплану. якщо подивитися на окремі частини генплану, то е, частина його слугує тільки для того, щоб узаконити ті будівлі, які всупереч попередньому Ви про старий були. генплан ще чи я, вже я, якісь я, драфт нового? новий. Ну як на сторінці інституту генерального плану час від часу вже з'являються якісь ідеї, якісь. Частини не в тому форматі, в якому би професіонали могли з ним працювати. Uh -huh. Так, там планувальники, архітектори, але от для людей для обговорення дійсно на сайті інституту генерального плану щось викладено. Можна подивитися. Там бувають такі історії, коли там замість парка зона житлової забудови, чого вона там з'явилась? А замість зони житлової забудови навпаки, намальований парк. Ну, ми ж розуміємо, що ніхто не буде виселяти людей, oh. зносити і робити парк. Ну тобто, видно, що він просто неякісно пропрацьований. І поки, поки його створювали, його вже так який це рік, десь роки 4-5 Його вже пишуть. Поки інститут генерального плану над цим генеральним планом працював, вже uh -huh. настільки змінилися і принципи містобудування, і потреби Києва. І взагалі, те, як Київ виглядає, що він вже не актуальний. Я чесно кажучи, не знаю, як інститут генерального плану збирається ось це виносити на сесію Київської міської ради. Там багато що вже не відповідає ні дійсності, ні трендам. Якщо чесно. можете навести приклад, що не відповідає дійсності? Ну от те, те, що я кажу, що там буває, коли вже забудована територія на генплані майбутньому. Я думав, це якась позначить... помилка просто, фактично. Ну і таких люди... помилок там досить багато. А от з точки зору містобудування, які там проблеми, які вже ну поза часом не лише там, залишилися? наприклад, те, те, з чого екоспільнота обурювалася, там є певний стандарт, скільки в місті має бути зелених зон. На генеральному плані просто взяли ліс, який навколо Києва, і заробнесли його. його до території Києва і сказали, Ну, оце ж типу відсоток зеленої зони входить. Uh -huh. Ну ну як входить. Ну для того, щоб здати звіт, мабуть, що входить. Але якщо це людям показати, то трохи, мабуть, соромно. Тобто то, на це папері він існує, а по факту нічого і, такого. ну по факту ж ліс. Є ну просто він навколо не, Києва. Не у Києві, фактично. А потім ми питаємо звідки смоги, що з повітрям, чи торфяники гарячі, чи, чи листя хтось палить, та ні, просто. В нас все менше і зон охолодження, і таких природних зелених зон, які би очищували повітря. В цьому є проблеми. А на вашу думку, коротке запитання на останок. На вашу думку, Київ втратив вже звання найзеленішого міста, чи то Європи, чи України точно? А... Ну тут складне питання. Бо Київ він же ж економічно розвивається більше ніж інші міста. Тут mm -hmm. треба визнати. Тому а, чи це погано, що в Києві найбільше будується? Мабуть, непогано. А... Але хочеться Київ зберігати зеленим. Те, що в нас ще І історичним. До речі, і історичним. Так це важливо. Дякую вам, Ксенія Семенова, депутатка Київради від фракції Слуга народу була у нашій студії сьогодні. у Програмі Київ голос ведучий Дмитро Білобров. Був повернемося. Ми сюди у цю студію вже завтра. Знову ж таки, 10.30. А ну раніше, з восьми будемо буде, будете чути наші голоси у програмі Київ Монінгшов на сьогодні. Наша програма добігла кінця. Знову ж таки, долучайтеся, будь ласка, до Ефірів, телефонуйте, пишіть, ставте ваші запитання, обов'язково їх озвучимо і дякую вам за те, що завітали. Знову ж таки, почуємося, побачимося завтра. Київ ми там, де новини міста.